об'єднання Заходу, Центру і Сходу в одному танці. Оце ми найбільше вразило. Те, чого нам зараз і не вистачає. Саме чуття єдиної родини об'єднало цього вечора шанувальників народного мистецтва, культурної спадщини народів України та світу, які були присутні на концерті Національного заслуженого академічного українського народного хору імені Григорія Верьовки, артисти якого привезли свою творчість до міста Одеса. Виступити для військовослужбовців різних видів Збройних сил України, інших військових формувань та правоохоронних органів – ініціатива самого колективу, який є народним не лише за званням, а й за духом, адже завжди раду дарує свою творчість українським захисникам. Ми вже дружимо з військовими постійно, це ми не тільки в Одесі, ми на Сході, ми буваємо і у Львові, і в різних частинах. Цей твір – подарунок на знак вдячності незламним українським військовим морякам, бранцям Російської Федерації. Ми добиваємося того для того, щоб все зробилося не тільки нами, але і в тому числі і артистами, щоб наші 24 хлопця, герої, поскоріше вернулися додому. Тому сьогодні ми і в честь їх тут сьогодні і вітаємо їх, і будемо для них співати. Плескали, підспівували та більше підтанцьовували присутні неперевершеному виконанню звитяжних козацьких пісень, ліричних музичних композицій, танцям народів України та інструментальним мелодіям протягом усього концерту. Музичним мистецтвом у виконанні артистів Національного заслуженого академічного українського народного хору імені Григорія Верьовки насолоджувалися також присутні на концерті представники 6-го флоту Військово-морських сил Сполучених Штатів Америки, що цими днями перебували в Одесі з робочим візитом. Для них пролунала композиція у виконанні українського хору. Усіх глядачів вразила і дивовижна виконавська майстерність колективу, і їх громадська позиція. Враження тільки позитивні. Дякуємо їм, що приїхали до нас, що заїхали в будинок офіцерів, дали можливість нашим військовослужбовцям безкоштовно послухати таку чудову пісню, чудовий побачити танець. Дай Бог здоров'я. Мені дуже сподобався сам ансамбль пісні, гурт, який виступав, танці їх дуже захоплююче, так заряджаючи. Цей колектив – це, мабуть, обличчя нашої України. Великі молодці, молодці, що вони доєдналися до цього флешмобу, який стосується хлопців, які зараз знаходяться в Російській Федерації. Незабутнім для кожного з присутніх став і фінальний акорд концерту, спільне виконання вічного Шевченкового слова та гімну України. Величезне дякую від українських військових артистам Національного заслуженого академічного українського народного хору імені Григорія Верьовки, оборонцям і хранителям української народної культурної спадщини, на варті якої перебуває ваш колектив. Браво!